До цього дитячого садочка, що на проспекті Слобожанському, Вікторія вже не один рік водить своїх дітей. І колективом, і закладом жінка задоволена. Проте цвітіння тополь біля саду її дуже бентежить. Вечером забираю ребенка из детского сада, она приходит, во-первых, у нее красный нос, она постоянно вот это вот зуд, и у младшего сына на щечках какие-то высыпания, то есть это связано с тем, что только пух, потому что в другое время никаких вопросов по здоровью у меня детей нет. Як наслідок, це додаткові витрати на лікарські засоби. Маленький Сашко також жаліється на тополиний пух. От пуха тісся нос і ми чихаємо. Бавитися на вулиці під час цвітіння тополю цьому садочку дуже проблематично. Завідувачка дошкільного закладу робить усе можливе, аби хоч якось мінімізувати дискомфорт, якого завдає малечий тополиний пух. Перед тим, як ви водите дітей на прогулку, ми, виходить, бризгаємо участки, збризгиваємо пісок, у нас засічені вікна всі, на дверях висять у нас москітні сітки для боротьби з пухом. Ну, дітям, звісно, це доставляє великі неудобства. У тому році керівництво садочка вже зверталось до вищих інстанцій, аби 21 дерево, що поруч із закладом, спиляли. Тоді їм обіцяли допомогти, але на обіцянках все і завершилось. Мы очень надеемся, что нас услышит и городская власть, и организации, которые занимаются спилом деревьев, ну, Зеленстрой, чтобы эту проблему решить раз и навсегда, потому что наши дети очень страдают. Ми не хочемо, щоб вони боліли, а з удовольствием ходили в дитячий сад. Навіть якщо квітучі тополі вирішать ліквідувати, це завдання буде не з легких. Адже по одну сторону – житловий будинок із балконами, по іншу – дитячий садок та проходить теплова магістраль. З проблемою надмірної кількості тополиного пуху щорічно стикається велика кількість дніпрян. Адже в окремих районах міста цих дерев насаджено дуже багато. Отрицательно отношусь к пуху, потому что аллергия и так далее, вот это чихание, чесание носа. Я не мог дойти до института, до ХТИ, стена пуха стояла. И вот мы сейчас говорим, а он липнет и липнет. Кашляю, кашляю, слезы текут, и носоглотка воспалена. Ну, потому что пожароопасно и аллергия, на аллергия. В глаза и в нос лезет. Тополиный пух не є аллергеном, запевняют фахівці. Мы должны убирать эти растения, потому что он раздражает слизистую и усугубляет заболевания у тех пациентов, у которых есть аллергия на луговые травы, на пыление луговых трав. Зараз у місті працює спеціальна програма із заміни зелених насаджень. Старі тополі, висаджені у 70-х роках, будуть спилювати, а замість них саджати платани та клени. Цей процес відбуватиметься поступово, кажуть у міськзеленбуді. Ці дерева. Планується заміна, це буде не одного дня і не одного року, їх величезна кількість. По мірі виходу їх із віку експлуатації, по приходу в аварійність, ці дерева будуть замінені на дерева, які несуть так само велику кількість зеленої маси. Спеціалісти у свою чергу заспокоюють і запевняють, що пухова заметіль скоро завершиться з першим дощем. Анастасія Блохіна, Олександр Дубина, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.